голосні звуки та букви. Запрошую вас в чудову морську мандрівку. Повторимо голосні звуки та букви, які зображують ці звуки на письмі. Якщо ви готові, тоді вирушаємо. Спочатку нас зустрічають риби. Слово «риби» має всередині і в кінці звук «и». А це буква, яка позначає цей звук «и» на письмі. Потім із-за рифу виплила акула. Слово «акула» має в кінці і спочатку звук «а». Звук «а» голосний. А ось ми з вами бачимо рибку, яка називається окунь. Слово «окунь» на початку має звук «о», а ось буква «о». На дні ховається електричний скат. Слово «електричний» починається на звук «е». Електричний. Продовжуємо нашу казкову морську мандрівку. А зараз ви бачите рибку, яка називається умбра. Назва її починається із звуку «у». А це буква «у». А ось багато перед нами ікринок. Слово «ікринки» починається на звук «і». Ікринки. А це буква «і». Повторимо всі ці букви спочатку. «и», «а», «о», «у», «е» та буква «і». Сподіваюсь, наша мандрівка вам сподобалась і була для вас корисною.